Вітаю, час новин. Файного ранку. У студії працює Марія Котенко. Профілактику коронавірусу проводять і в громадському транспорті Тернополя, на автобусному та залізничному вокзалах. До яких заходів вдаються і як часто – дивіться далі у сюжеті. Працівники відділу дезінфекції обласного лабораторного центру обробляють дезінфекційним розчином маршрутні автобуси. Це роблять щодня з 22-ї години до 2-ї ночі, розповів завідувач відділення дезінфектології обласного лабораторного центру Ігор Савчук. Тому як дезінфікують транспорт, він показав нам на прикладі санітарного мікроавтобуса. Каже, для цього вони одягають спецодяг і лицеву маску з фільтрами, обробляють транспорт з допомогою моторозпилювача. Витримуємо експозицію після обробки 15 хвилин. Він також нам досить зручний, бо він після обробки не потребує змивання. Засіб має великий спектр протимікробної дії. Протимікробна дія зберігається його протягом 3 годин, це гарантовано. Після обробки моторозпилювачем окремі ділянки автобуса обробляють оприскувачем. Я бачу після роботи основного аерозольного генератора, які ділянки оброблені, які не оброблені. В основному це під кріслами, і дуже основне місце займає ручки дверей, і також руль. Ярослав Трущенко їздить за маршрутом Тернопіль-Бучач. Каже, проспиртованими серветками протирає поручні в автобусі, також миє підлогу. Підлогу ми маємо спеціальний розтвір кожен день, кожен ранком і вечором після роботи. Мийку в автобусі 3 рази. Зранку, обід, ввечері. Час від часу обробляємо дезінфікуючими засобами. На автобусному вокзалі миють підлогу дезінфекційним розчином. Біля диспетчерів – дезінфекційні засоби, якими вони обробляють руки. Також працівникам автовокзалу щодня вимірюють температуру, каже медичний працівник автовокзалу Світлана Лукенів. Електронний вимірювальний апарат, він є безконтактний. Прийшовши на роботу, вимірюємо всім працівникам температуру тіла, прикладаємо до чола. Чекаємо 3 секунди, і воно реагує, зелене світло, і показує температуру тіла на екрані. З усіма працівниками проведена відповідна роз'яснювальна робота по поводу цієї інфекції. Всі люди дотримуються гігієни. На залізничному вокзалі Тернополя також проводять дезінфекцію. На вокзалі цілодобово працює аптека, в якій є засоби індивідуального захисту, розповідає чергова фельдшерка Наталя Резник. Є комплекти індивідуального захисту для медпрацівників у вигляді протичумних костюмів. Є в нас спеціальна укладка для екстреної особистої профілактики медпрацівників. Витягуйте, так? Кожен з працівників вокзалу знає, де вони знаходяться. І вони отут у нас поскладені в порядку одягання. Протичумний костюм складається з піжами або хірургічного халата, далі йде капюшон захисний, окуляри, респіратор, хірургічний халат безпосередньо і захисний фартух. Ну і в даному у нас є ще такі фільтрувальні маски, забезпечив нас Львів такими. На території залізничного вокзалу є приміщення для тимчасової ізоляції хворого. Медичний ізолятор для тимчасового перебування інфекційних хворих. Діємо ми по ситуації. Якщо інфекційного хворого ми виявили на території вокзалу, ми дивимося, де ближче, чи на медпункт, чи в медичний ізолятор. Тут є все необхідне для тимчасового перебування хворого. Є запас води, є телефонний зв'язок, є необхідні ємкості. Анастасія Чичко, Богдана Сарабун. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині жодного випадку коронавірусу не зафіксували, повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. За його словами, 1 березня у Тернополі медики запідозрили коронавірус у 2-річної дитини. Цей діагноз не підтвердили, дитина хвора на грип Б. В Україні лабораторно підтвердили 1 випадок коронавірусу. Захворів чоловік у Чернівцях, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Також він розповів, що зараз в Україні коронавірусну інфекцію підозрюють у 6 осіб. І згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на коронавірус захворіли понад 96 тисяч осіб у майже 85 країнах світу. Від вірусу померли понад 3 тисячі осіб. Вилікувалися понад 51 тисяча.
64 аркуші з марками та конвертами представили на виставці у Тернопільському художньому музеї. Вона називається «Від столиці воюючої України – село Бошки на Тернопіллі до столиці Незалежної України – Київ». Тернопільський історик Василь Штокало присвятив її 70-й річниці загибелі головного командира УПА Романа Шухевича. В експозиції філателістичні знаки із серії «Підпільна пошта України». Її видавали протягом 1951-1991 років у Сполучених Штатах Америки. Подробиці у сюжеті. На виставці представлено понад 200 марок та 30 конвертів, присвячених Роману Шухевичу та визвольній боротьбі Української повстанської армії. Тернопільський історик Василь Штокало, який збирав колекцію близько 30 років, розповідає про одну з марок. На першій марці зображено село Бишке і постать Романа Шухевича, який в цьому селі 2 роки перебував всією боротьбою воюючої України в часи найважливіших подій, коли розгорталася Друга світова війна. В селі є церква Святої Покрови, це дуже патріотичне село, і образ Матері Божої над селом в образі Покрови, він, власне, є, як би сказати, атрибут. Марка нашого художника Володимира Окрутного – дуже вдалий портрет Романа Шухевича, бо Шухевича потрібно вміти малювати. Василь Штокало каже, присвятив виставку Роману Шухевичу, бо у селі Бишки на Тернопільщині у 1943-45 роках була розташована штаб-квартира Української повстанської армії, головним командиром якої він був. Бишки – столиця воюючої України. Тут 2 роки Роман Шухевич керував найтяжчою боротьбою від 43-го по 1945 роки. Більше того, тоді Роман Шухевич на Тернопілля приходив як на свій, як би то сказати, терен, в якому він вже тримав запілля, коли були інші квартири. Директор Бишківського музею національно-визвольної боротьби Надія Гайдук, оглянувши виставку, сказала: «Я би хотіла, щоб така виставка була в нашому рідному селі Бишки. Для того, щоб діти могли більше знати про Романа Шухевича». Директор Тернопільського художнього музею Ігор Дуда розповів про мету виставки. «Почтові марки, конверти мають цінність як твори мистецтва і як історичні документи, бо вони мають своєю метою якраз популяризувати постать Шухевича, постать наших національних героїв». Більшість представлених філателістичних знаків Василь Штокало отримав у подарунок. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У 2018 році філателістичну виставку Василя Штокало експонували у Верховній Раді. У Тернополі вона діятиме до 16 березня. І на завершення про погоду. Сьогодні по області Тернополю хмарно, з проясненнями, часом дощ, подекуди з мокрим снігом. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура впродовж доби від 2 до 7 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. У мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8 годині.